Велика благочестя таїна, зорею спалахнула незгасимо, благословенна діва і жона, Марія мати народила сина, радіє світ, народи, племена, і з неба даний знак, прийшов Спаситель, а з ним його священні імена. Він пастир добрий, він благий учитель, порадник, дивний цар, Еммануїл і влада на раменах князя миру, найдивовижніше з усіх світил, зійшло і запалило в серці віру, і правда над народами зійшла, і в повний зріст над світом стало слово. Велика благочестя таїна, благословенний день Різдва, з нами Бог від Різдва й дотепер. Ми не сироти, ми не самотні, якби час не хотів, він не стер перший прихід на землю Господній. Ми святкуємо свято життя, ми співаємо Богу осана, наші співи у небо летять, Божий Син, первородний, і з нами ми, Христові, відроджений Дух, має спільність із Богом Всевишнім. Він найкращий у світі наш друг, він нікого із нас не залишить. Божий Син народився для нас. Слава Богу!